Нарешті, 7 листопада в Україні тепер це цілком очевидно. Більше ніколи не вважатимуть за свято. Навіть у геть неодностайному Маріуполі місцеві жителі і, що характерно, мешканки комуністам влаштували справжню публічну обструкцію. Червоним, можливо, і треба було би поспівчувати, але, відверто кажучи, не виходить навіть через силу. А надто, що війна на українському сході триває, остання доба стала чи не найдраматичнішою за останні кілька місяців. Ми підсумовуємо найголовніші інформаційні прояви цієї п'ятниці. Добрий вечір, це Спецкор, і ми розпочинаємо. І в дощ, і в холод. 24 години на добу. Щоденно. Звісно, ми побіжимо. Побіда буде за нами. Тому що на нашій стороні правда. Битва за Донецький аеропорт не припиняється ні на мить. Слово «перемир'я» на передовій не вживають. Усі розмови про можливий наступ бойовиків. За правилами військового мистецтва, атакуючий має бути 4-5 разів сильніше, ніж ті, хто обороняється. Українські підрозділи готуються відбивати атаку противника. День жовтневого перевороту в Україні більше не свято. Люди вулицями з червоними прапорами майже не ходили, а де таки пішли, їм пояснювали, що патріотичні кольори геть інші. 200 знищених бойовиків біля Донецького аеропорту. Про такі підсумки атаки терористів на Литовище говорили нині в РНБО. Так само лунала інформація, що палали добре 4 танки сепаратистів, 2 БТР, пара гаубиць та бойова машина піхоти. Натомість іще більше у рази російської військової техніки перетнуло міждержавну розподільчу смугу з Україною впродовж лише останніх 24 годин. Аналітики говорять про завершення формування відразу кількох ударних батальйонно-тактичних формувань противника на найважливіших стратегічних ділянках фронту. І сьогодні ж у мережі вибухнуло не інакше інформаційною бомбою повідомлення про ліквідацію агентами ФСБ очільника горлівських бойовиків. Бандформування, які двічі обстріляли Донецький аеропорт, знищені вогнем української артилерії. Як повідомляє прес-центр АТО, унаслідок вогневого нальоту знищено до 200 бойовиків та їхня бронетехніка. З'явилася інформація про вбивство одного з ватажків горлівського бандугруповання Ігоря Безлера на прізвисько Біс. Про це повідомив керівник Центру оборонної реформи Олександр Данилюк. У Раді нацбезпеки інформацію щодо знищення Безлера перевіряють. Ця інформація є, але вона перевіряється. Ми поки що не можемо стверджувати, що це дійсно відбулося. Водночас донецький інтернет ЗМІ з посиланням на керівництво так званої ДНР повідомляє, що Безлер живий та здоровий і перебуває у відпустці. Кремль прагне здобути перевагу в техніці та живій силі, тому й надалі постачає бойовикам озброєння та поповнення. Зафіксоване переміщення понад 30 танків, 16 гаубиць та 30 КАМАЗів із живою силою в напрямку Красного Луча на Луганщині. А через пропускний пункт із Варани зайшла колона вантажівок, серед яких, зокрема, 3 автомобілі з радіолокаційними станціями. В українському РНБО вважають, що широкомасштабного наступу на наші позиції поки що не буде, адже військ російських найманців та бойовиків на території України для цього не вистачає. За правилами військового мистецтва, атакуючий має бути в 4-5 разів сильніше, ніж ті, хто обороняється. У нас такої переваги у терористів немає. Вся перевага зараз на боці українців. Тим часом у Донецьку поховали 2 підлітків, які загинули на спортивному майданчику школи номер 63 через артобстріл бойовиків 2 дні тому. 14-річний Данило Кузнецов та 17-річний Андрій Єлисеєв загинули від осколкових поранень, коли грали у футбол. Іще 4 їхніх друзів зазнали тяжких поранень. На панахиду прийшли не тільки однокласники та вчителі загиблих хлопців, а ще й російські журналісти, які обвинувачують у загибелі підлітків українських військових. У РНБО запевняють, траєкторія смертоносного снаряда дає чітко зрозуміти, що він випущений із території Макіївки, яку нині на 100% контролюють бойовики. Костянтин Павло, Світлана Фічун, Донбас, Спецкор 2+2. До вечора він так і не з'явився, не вийшов і не сказав «я живий», як це неодноразово робив утікач Янукович, аби спростувати власну смерть. Мовиться про Безлера. Утім, поки в РНБО та інших відомствах цю інформацію перевіряли, спецкору вдалося відшукати праву руку біса. В розмові телефоном інформацію про знищення свого патрона та ще й російськими ФСБшниками помічник Безлера назвав невдало інформаційною качкою, але і про теперішнє місце перебування ватажка горлівських бойовиків, ясна річ, співрозмовник не сказав жодного слова. Безлер живий чи ні? Конечно. Ні? Конечно, говорю. Так живий, конечно, чи мертвий, конечно? Конечно, живой. Живой? А, все, пока.
Битва за Донецький аеропорт не припиняється ні на мить. Бойовики не шкодують боєкомплекту, обстрілюючи позиції українських кіборгів. Напередодні бій там тривав від самого ранку. Розташування регулярних українських підрозділів із флангів прикриває артилерія, і кіборги зізнаються, саме завдяки цьому терористів вдається стримувати. Руслан Ярмолюк повернувся з передової біля злітки. Дощ залізний з ранку до вечора йде над Донецьким аеропортом. Литовище бойовики розстрілюють із градів, гармат та стрілецької зброї. Ползуть кровати. Количество. Душа. Ну, терпимо, це не є для нас. Дуже страшно. Отработаємо. Удержуємо. Без сну та тепла, під пронизливим вітром, який дме звідусіль, кіборги стоять, але не здаються. Довго. Прежде всього, це довго. Життя оборонців Литовища залежить від артилерії, яка їх прикриває з флангів. Практично так, тому що без артилерії утримати аеропорт було б невозможно. Без прикриття артилерії вони б вже давно були б взяті. Піхота називає їх кочовиками або привидами. На місці важка артилерія не затримується, постійно міняючи місце стрільби. Ні, ні в коєму випадку. Ми переміщаємося, постійно в движенні, постійно переміщаємося. За день по 2-3 рази переміщаємося, міняємо огневі позиції, тому що на одному місці це не можна стояти самоходки, це, тобто, виходить за смерть. Один постріл, одна ціль. Батареї терористів, що ведуть обстріл Литовища, замовкають назавжди. Польова артилерія, привиди, від їхньої точної роботи, від їхнього точного влучання залежить життя солдатів, які зараз працюють на передовій. Свої 150-міліметрові гаубиці хлопці називають дівчатками із важким характером для сепаратистів. Цель 105-я. Самоходні артилерійські установки. Біво, цель 105-я. Самоходні артилерійські установки. Через прямі влучання в позиції та склади боєприпасів бойовиків терористи вже давно полюють на українських привидів. Да. За особливо за офіцерів даються великі нагородження за їхні голови. 40 кілограмів заліза летить на 40 кілометрів, не лишаючи жодного шансу терористам. Ворог довкола Донецького Литовища постійно озирається, бо не знає, звідки цього разу вистрелить арта. Звісно, ми поведемо. Победа буде за нами. Тому що на нашій стороні правда. Стріляють гаубиці мало не 24 години, даючи захисникам Литовища перевести подих і повірити. Боги війни, артилерія своїх не кидає. Руслан Ярмолюк, Михайло Путята, Сергій Шпортило, Спецкор 2+2. І саме сьогодні стало очевидно і зрозуміло, що терористів у приміщенні Донецького міжнародного аеропорту ще в травні на самому початку битви за Литовище запустив працівник Служби безпеки України. Відео, на якому зафіксований, власне, момент проникнення тепер уже колишнього співробітника, оприлюднила сама ж СБУ. Цей запис зроблений камерою спостереження 26 травня 2014 року. Своєю магнітною карткою чоловік відчинив двері ліфта та підпер їх дошкою. Саме через них у будівлю терміналу потрапили близько десятка добре озброєних людей у камуфляжній формі з георгіївськими стрічками. Цей працівник, використовуючи власну магнітну картку, забезпечив безперешкодне проникнення до будівлі аеропорту озброєних терористів ДНР, серед яких був керівник батальйону «Восток» Ходаковський та голова Ради міністрів так званої ДНР Бородай. Півсотні військових відрядили на схід із Львівської області бути в зоні АТО фактично новою міліцією. Усі як один бійці новоствореного підрозділу військової служби правопорядку. На Донбасі ВСПшники будуть охороняти важливі об'єкти, виявляти диверсантів та боротися з дезертирством. Також їхні завдання – супровід гуманітарних вантажів. Перший підрозділ, створений за зразком військової поліції, працюватиме на Луганщині. Перед поїздкою на Донбас усі військовослужбовці пройшли спеціальні навчання. Серед бійців є і контрактники, і призовники. Ротація підрозділу відбуватиметься раз на 2 місяці. На Луганщину військові поїхали з 10 спецмашинами. Серед них, зокрема, 3 БТРи та броньоване авто. Подарунок від волонтерів. Це всі військовослужбовці, які служили військовій службі правопорядку. Це всі військовослужбовці, які були вже, виконували завдання в структурі других підрозділів Збройних сил. Це вони вже мають, більшість із них мають навички ведення бойових дій на сході країни.
вони вже підготовлені до виконання цих даних завдань. Особовий склад готовий до виконання завдань за призначенням. Це вже друге відрядження. Будемо надіятися, що все буде гаразд. І всі повернуться здорові і живі додому. Під Маріуполем автобуси з пенсіонерами протаранив блокпост. 9 жінок поважного віку і водій опинилися в лікарні з переломами та забиттями. Люди їхали з окупованої території переоформляти пенсію, яку не отримували останні 4 місяці. Олександр Загородний знає більше подробиць. Це називається людське горе на старості років. Старі 4 місяці не отримували пенсії, бідували. Останніх 2 місяці їхнє село активно обстрілювали з гармат, а тепер вони в лікарні з поламаними ногами та зі струсом мозку. У густому тумані водій побачив бетонні блоки на дорозі в останню мить, тому устиг об'їхати лише один. Розстояння між блоками, зробити, вивернутися, я не мог. Було з правої сторони ставок, отбойники. Якщо б я круто взяв би, я б всіх утопив. Військовослужбовці на самому блокпосту переконують, водій чомусь проігнорував наказ зупинитися. Він на жест регулювальника не звернув уваги і протаранив блокпост. Усі 18 пасажирів травмувалися, 10 у лікарні, переломи, вивихи, струс мозку. Постраждали від 60 до 80 років. Старі їхали з окупованої території за пенсією у Маріуполь. Кров текла з ноги, страшний повен сапог крові. Їхали, щоб копійку отримати. Це отримали. Як не на лікарство, не на що. Медики ж запевняють, поки що для бабусь є все. Допомогли волонтери. В цій лікарні ставлять на ноги бійців, тому люди з усієї України навезли достатньо медикаментів. Благодаря цьому у нас і для мирних жителів є і антибіотики, і раствори, тому все. Все необхідно. Єдина проблема, звісно, з апаратами Елізарова, але потихоньку це все вирішується теж. У самому Маріуполі з самого ранку чути потужні вибухи. Терористи продовжують стріляти по околицях міста, тому лікарі готуються до важкої зміни. Олександр Загородний, Влад Жоренко та Олег Усенко. Спецкор 2+2. Російські слідчі долучили до справи Надії Савченко матеріали, які, за словами захисту, доводять її невинуватість. Про це у власному твіттер-аккаунті написав адвокат українки Марк Фейгін. Попри це, захист вимагав узагалі оголошення рішення про незаконність арешту Надії та незаконність тримання її в російському СІЗО. Але суд у задоволенні таких клопотань відмовив. Надія Савченко, який Кремль закидає вбивство російських журналістів, була особисто присутня цього разу на засіданні. Після його закінчення вона написала рапорт на звільнення зі Збройних сил України. А її адвокати повідомили, що найближчим часом добуватимуться для української льотчиці статусу військовополоненої і це, на їхнє переконання, повинно звільнити українку від кримінальної відповідальності в Росії. Понятно, як діє Женевська конвенція в отношении военнослужащих, попавших в плен, со статусом военнопленных. Безусловно, ми цим займатися будемо, ввиду некоторых нових обстоятельств. Ну, в частности, дело проти її лиц, які причастні к її похищенню, воно відкриває до известной степени некоторые возможности в части обретения этого статуса. Рівненські волонтери взялися за розвідку повітряну та безпілотну. Точніше, за технічний бік питання. Один комплекс включає 2 апарати-безпілотники та автомобіль, де розміщується штаб отримання інформації та керування дроном. Саме до штабу безпілотники передають відео та фото в режимі реального часу. Кожен безпілотник може перебувати в повітрі близько години на висоті до кілометра і працювати на відстані до 15 кілометрів від центру керування. Ціна такого комплексу американського виробництва більше як 50 тисяч доларів. Рівненські ж конструктори запевняють, що вклались у 40 тисяч гривень. Військові мають пройти навчання по роботі з розвідувальним комплексом і через 3 тижні перші рівненські безпілотники вже повинні відправити на передову. Зрозуміли, що потрібно займатися і навчанням самих військових, щоб вони вміли керувати такою технікою. Бо будь-яка людина, якщо дати їй безпілотник, вона його розіб'є за 5 секунд. Революційні зміни для жителів окупованих терористами районів Сходу, які анонсував цього тижня прем'єр-міністр, починають втілюватися у життя. Усі бюджетні установи Кабмін доручив евакуювати до підконтрольних офіційному Києву регіонів уже до 1 грудня. Яценюк, нагадаю, заявив, що уряд припиняє проводити виплати в райони, де правлять бал бойовики. Сьогодні ж Кабінет міністрів ухвалив постанову про фінансування бюджетних установ та здійснення соціальних виплат населенню тих районів Луганщини та Донеччини, які не підконтрольні українській владі. Постанова, наголошують в уряді, саме повинна захистити громадян. Момент відліку – 1 грудня. Якщо пенсіонери хочуть і далі отримувати зароблене,
повинні виїхати на контрольовану офіційним Києвом територію, зареєструватися як переселенці, жити там і отримувати там соціальні виплати. Якщо ж люди не хочуть виїжджати, пенсії їм нараховуватимуть, але отримати гроші можна буде лише тоді, коли відповідний регіон буде звільнений від терористів. Водночас Україна і надалі постачатиме газ та електрику на українських сил. Для реабілітації військових, поранених під час бойових дій на Донбасі, віддадуть вільні місця в шпиталях та санаторіях, які зазвичай приймали на лікування учасників бойових дій та ветеранів Другої світової. Про це заявив в Одеському військово-медичному центрі, де лікуються поранені воїни, виконувач обов'язків міністра охорони здоров'я України. 27-річного бійця, який зазнав поранень, захищаючи Луганський аеропорт, лише днями перевели з реанімації в хірургічне відділення. Він іще навіть ледве розмовляє. Боремся. За словами батька пораненого, загін, де був його син, бойовики обстріляли з градів, а потім мінометів. Поранення важкі, поранення було одне, не було як доправити його до госпіталя. Тобто його погнали в четвер, потім ще додавалося в неділю, і аж у цю ніч його доставили в Харків. Перша операція була в Харкові. Там його прооперували, вже звідти. Можливо, дякувати долі, що ми попали в Одесу. Ігорю потрібна тривала реабілітація. У нього пошкоджені майже всі внутрішні органи. Для таких, як він, нині готують реабілітаційні центри, каже виконуючий обов'язки міністра охорони здоров'я. Він сьогодні приїхав до поранених вояків у військово-клінічний центр. Міністерство охорони здоров'я навіть віднайшло резерв у вигляді госпіталів для ветеранів бойових дій та ветеранів Великої Вітчизняної війни. Тому що там щорічно виділяються кошти, а ветеранів, на жаль, у нас зменшується, це так є. І тут можна надавати, проводити реабілітацію учасникам бойових дій в зоні АТО. Нині в Південному військово-клінічному центрі перебувають на лікуванні понад 200 поранених на Донбасі бійців. Сюди тяжких привозять навіть під час так званого режиму тиші. Проте більшість тут усе ж тих, хто пройшов основний курс лікування. Очень много поступает раненых, которые имеют последствия ранения, которые уже прошли у нас первичный, как говорится, курс лечения. Они повторно поступают после предоставления отпусков по болезни, освобождений. Они снова к нам ложатся с целью восстановления полностью функций, которые имеются вследствие ранений, и последующее реабилитационное лечение. Загалом із початком боїв на Донбасі через Одеський військово-медичний центр пройшли більше тисячі поранених. Сергій Осадчук, Сергій Геленюк, Одеса, Спецкор, 2+2. Практично без комуністів та за відсутності ленінів. Уперше в історії України традиційне свято послідовників В. І. Ульянова, або, простіше кажучи, День жовтневого перевороту, минуло непомітно. Прибічники радянського режиму зорганізували невеличкі мітинги лише в кількох містах країни. Але цілком очевидно, для переважної більшості жителів України 7 листопада більше не свято. Радше не свято, а вже спогади, що минулого року комуністи крокували центральними вулицями, аби обкласти усілякими квітами пам'ятник своєму вождю. Часи змінилися. Нинішню річницю жовтневої революції Київ зустрічає без урочистостей, без комуністів і без пам'ятника Леніну. Та все ж, про всяк випадок, від самого ранку неподалік чергують 5 автобусів із правоохоронцями. 7 листопада в Києві зазвичай відбувалося жваво. Шлях комуністам до радянського ідола частенько перекривали прибічники правих поглядів. Пенсіонерка Ольга Давидівна вже сьогодні традиції не зрадила. Попри те, що мітингу так і не було, усе ж пройшлася Хрещатиком. Однак до Леніна, якого вже немає, так і не наважилася підійти. Це був стимул. Стимул. Люди приходили, поклонялися йому і вірили в нього. Досі вірить і киянин Сергій. Порожнє місце навіть букетом уквітчав. Упевнений, Ілліч іще повернеться. Временне явлення. Все стане на свої місця. Загалом цього року чи то через загрозу заборону в Україні, чи то через програш на виборах комуністи не анонсували і не зорганізовували велелюдних зібрань. У столиці обмежились обіцянкою розмістити кілька наметів, щоб інформаційно просвіщати про жовтневий переворот 17-го. Щодо решти міст,
офіційно просили дозволу на ходу лишень в Одесі. Однак суд, аби уникнути сутичок, заборонив. Попри це, близько півсотні переважно пенсіонерів усе одно зібралися. Усе пояснюють також традицією. На марш не наважилися. Натомість у Мелітополі група місцевих лівих наразилася на супротив містян, коли без попередження із радянськими гаслами намагалася пройти містом. Дійшло до сутичок. А в Харкові дісталося депутатці-комуністці Аллі Олександровській. Під час спроби провести мітинг біля вічного вогню її облили зеленкою. Ви провокатор, відпрацьовуючи КГБшні гроші. Закони України і Конституції. У Києві ж обіцяні комуністами просвітницькі намети так і не з'явилися. Натомість можна було зустріти поодиноких пенсіонерів, які час до часу приносили квіти до пам'яток радянської доби. Іван Гребенюк, Олена Чорняєва, Андрій Барташов та Артем Багров, Спецкор, 2+2. Півтори гривні знецінення впродовж останніх трьох днів. Новий антирекорд офіційного курсу українських грошей – 14,47 за долар. На Міжбанку сьогодні за долар правили взагалі на 70 копійок дорожче. Так ринок відреагував на рішення відпустити курс у вільне плавання. У НБУ пояснили, таким чином намагаються встановити ринково виправданий курс. Свої дії голова Нацбанку вважає суворими, утім правильними, і в нинішніх тенденціях обвалу гривні не вбачає. Ні, ну повірте, я про так називаємо план Че в случае начала воєнних дій не говорю. Он у нас є на столі, але я не хочу його обсуждати. Який курс долара ви заложите в бюджет, або правительство заложить після консультації з вами в бюджет 2015 року, проект якого готується? Ну, на самом деле, я б не закладувала курс другой, ніж 12,95. 48 російських рублів коштує вже один американський долар. Росія далі котиться до економічної та фінансової безодні, адже рубль нині встановив новий ціновий антирекорд. Курс євро взагалі перетнув позначку в 60 рублів. Причини очевидні – санкції Заходу проти Кремля, впроваджені через навіжену політику кремлівського очільника. Хмизу до багаття додає щоденне зниження світових цін на нафту. Чорне золото сьогодні знову впало у вартості до позначки 82 долари за барель. Те, що це суцільна політика, визнає вже і сам Путін. За його словами, деякі країни навмисно використовують такий інструмент під час кризи. З іншого боку, тепер це ніхто і не намагається приховати. Дайте обіцяне. Учасники АТО з Обухівського району Київщини зібралися під місцевою адміністрацією вимагати виділення їм земельних ділянок, передбачених законом та розпорядженням Державної агенції земельних ресурсів. Саме в цій установі чоловікам підказали, де є вільна земля, і навіть видали дозволів на приватизацію. Але все виявилося, м'яко кажучи, непросто. Оксана Муляр розбиралась у справі. Я приїжджав на відпустку. Побув 18 днів. За цей час пан Ярослав зібрав усі документи на отримання землі. Сьогодні вже повертається на службу. Та перед від'їздом усе ж прийшов до райради питати, чи буде йому обіцяна ділянка. Ми не просимо гектари, правильно? Ми просимо 10 соток. Для своїх дітей. Навіть якщо не дітям, то хоч внукам буде, розумієте? У мене внучок, йому води 3 місяці. Поле, на яке претендують учасники АТО, близько до центру Обухова. Через дорогу тут уже зведені елітні будинки. Ми тут хочемо построїтися, жити своєю громадою, учасників бойових дій. Буде і про що побалакати, і діло в тому, що можна друг до друга за допомогою обратитися. Це землі резерви надані, передбачені для надання в соціальній сфері. Загальна площа цього поля 25 гектарів. От. Перших 100 чоловік, хлопців з АТО, вже написали заяви, і 50 з них вже отримали накази, дозволи головного управління Держземагентства Київської області на приватизацію цієї землі. Залишилося тільки погодити все з місцевими чиновниками. Тут і виникла проблема. Виявляється, на землю є ще двоє претендентів. Село Нещерів, розташоване аж за 5 кілометрів від ділянки, збирається роздати землю 60 молодим сім'ям. У нас 800 чоловік в селі. Але 60 молодих сімей? Так, да. У будинку живе дві. В селі стоїть черга на виділення тої землі. Жителі села, не просто хтось там десь поприїжджав. Якщо ви заберете у нас всі 25 гектарів, це означає, що село не зможе розвиватись. Є ще колишні працівники радгоспу, якому належали ці землі. Вони хочуть розпаювати все. Загалом там 3,5 тисячі гектарів. Мам було по 4 гектари. Але ми зібрали збори, і я лично, ініціатор, запропонувала всім працівникам віддати по 50 сотих
гектара у резервний фонд. Держземагентство, якому ще в серпні президент доручив сприяти виділенню земель для учасників АТО, і порадило цю ділянку як вільну. Ця ділянка не є зараз у власності. Та без погодження місцевої влади нічого не вийде. У райраді пропонують шукати компроміс. Ось це одна з ділянок, яку чиновники пропонують бійцям АТО як альтернативу. Це далеко від міста, тут немає комунікацій, немає електромереж. Фактично це яр, он там навіть знаходиться сміттєзвалище. Оксана Муляр, Сергій Щекочихін, спецкор 2+2. 6 місяців арешту для офіцера. У Чернівцях засудили працівника тамтешнього військкомату. Чоловік вимагав від матері одного з бійців $500 за те, щоб її сина не відправили на схід. Співробітники служби боротьби з економічною злочинністю затримали працівника військкомату буквально по гарячих слідах. Днями районний суд Чернівців призначив йому покарання у вигляді арешту на півроку та позбавив права обіймати будь-які посади військкоматів впродовж 2 років. Перев'язки під звуки стрілецької канонади та вибухи. В Одесі розпочав роботу центр так званої симуляційної медицини. Тут студенти та лікарі проходять тренінги на манекенах високого ступеня реальності, аби вдосконалити власні навички. На базі готують переважно фахівців, які вже працюють у зоні бойових дій. Власне, саме тому для них розробили спеціальний прискорений 2-тижневий курс підготовки. Тут лунають вибухи та постріли, а на стіні проєктор демонструє картини бою. За таких умов студенти відпрацьовують реанімацію на манекені. Так у майбутніх військових лікарів виховують стресостійкість. Практичні навички майбутні медики отримують без ризику для життя пацієнта. Манекени в центрі симуляційної медицини максимально наближені до реальності. Деякі з них відтворюють окремі органи або системи, деякі – увесь організм. На цьому відпрацьовують дії під час плевральної пункції. Точно напоминають реальне кожу, тобто тут маються костні орієнтири, лопатки, ребра. І коли осуществляєш непосредственно сам прокол, відчуття провалу, як при плевральній пункції живого людини, аналогічне. Раніше такі навики можна було отработати тільки либо на трупі, либо на живому людині. А це симулятор найвищого, 7-го ступеня реальності. Здатний реагувати на всі дії лікаря як справжній пацієнт. За його допомогою можна відпрацювати фактично реалістичні пологи або напад астми. То, що ви бачите тут, участвує живий чоловік, участвує high-fidelity манекен, який все розмовляє, він реагує на лікарства. Вони повністю, пульс, давлення, всі речі, які може врач пощупати, він може прослухати легкі і серце. Тобто він повністю імітує живого чоловіка по всім позиціям. Ви бачите, руки треба двигати, будуть судороги, посинеють. На цьому так званому травмамені вивчають хірургію нестандартних травм, переважно воєнних. На ньому працюють насамперед медики-практики, які виїжджають у зону бойових дій. Нам сьогодні потрібно готувати наших медичних працівників, які знаходяться в зоні АТО, тому що прямо сьогодні, зараз і без черги потрібно, тому що кожен день – це нові смерті. У центрі симуляційної медицини вчать лікарів надавати допомогу в польових умовах. Медики-практики, які збираються на Донбас, проходять тут 2-тижневий курс екстреної медицини. Крім того, фахівці центру проводять і виїзні курси у шпиталях із пересувною навчальною базою. Цей центр симуляційної медицини коштував Одеському медуніверситету $2 мільйони. Більшість цієї суми – міжнародні гранти. Олена Черняєва, Іван Савченко, Одеса, спецкор 2+2. Нині це все. Хай вихідні складуться для України та українців якнайкраще, і наші воїни на передовій хай відчують тишу. З понеділка в цій студії працюватиме Руслан Ярмолюк. Бережіть себе і до зустрічі.